він наніс удар по лобовому склу, там ячка повдиня, і все, тип, все. Камеру, наче, там не знайшли, але були постійні сусіди, вони не бачили, наскільки я зрозуміла, прямо там щось таке, але вони чули крики. Саме цієї особи, як він кричав міліція, є контакти людини, яка там була. Так, спеціально вони попросили, але вони нічого не бачили, але чули.